Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Далі короткий огляд таких тем. Проект палацу спорту презентували у Хмельницькому. З початку року в області виникло 205 пожеж через порушення безпеки пічного опалення. Археологи заповідника Меджибіж знайшли колекцію скляного посуду 17 століття. Проект палац спорту сьогодні презентували у Хмельницькому. Будівництво комплексу розпочнуть в січні наступного року. Про це повідомила начальник управління капітального будівництва Хмельницької міськради Тетяна Поліщук. За її словами, повна вартість об'єкту становить 280 мільйонів гривень. Деталі – далі у сюжеті. Позаду мене вулиця Прибузька, 5/1А. У січні 2019 року тут розпочнуть будівництво палацу спорту. Кошти на даний проект виділено з міського та державного бюджету. Наразі кошти з державного бюджету, як було попередньо висловлено, у нас є 54 мільйона. З міського бюджету додатково було виділено 7,9 мільйона гривень для реалізації початкового етапу будівництва даного палацу спорту. За словами Тетяни Поліщук, палац спорту має складатись з двох будівель – спортивної зали і допоміжних приміщень 4 поверхи. Останній поверх – технічний. Сьогодні у Хмельницькій міській раді представили підрядника. За результатами конкурсу ним стало товариство обмеженої відповідальності «Альянс Груп», якому перерахували аванс у розмірі 54 мільйони гривень. За цей аванс, який виділив за кошти державного бюджету, ми плануємо виконати всі підготовчі роботи, виконати фундаменти, виконати каркас залізобетонний прибудованої частини до самого залу, ну і всі фундаменти в залі, комунікації підвести, частину комунікації. Земельна ділянка, яку виділили, є складною для будівництва, додає Іван Крутилко. Нам треба буде робити серйозну виїмку, особливо під самою спорудою, це майже ми будемо виймати 2,5 метри торфа, насипати туди, замість торфа будемо гранітний відсів, і потім ще піднімати від існуючого рівня ще на 2 метри вверх дану територію. Тетяна Поліщук каже, будівництво повинні завершити до кінця 2020 року. Вартість об'єкту становить 280 мільйонів гривень. У палаці спорту можна буде проводити змагання з гандболу, мініфутболу, баскетболу, фехтування, боксу та інших видів спорту, додає Тетяна Поліщук. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. Шепетівчанин Сергій Цибізов та інші 23 українські моряки визнали себе військовополоненими. Про це повідомляє російський адвокат Сергій Полозов. За його словами, останніми про це сьогодні заявили поранені моряки Андрій Ейдер та Андрій Артеменко. Наразі команди броньованого артилерійського катера «Бердянськ» і «Нікополь» та буксира «Яникапу» перебувають у слідчому ізоляторі «Лефортово» в Москві. Нагадаю, 25 листопада російські силовики взяли в полон моряків українських військових суден при виході з території Керченської протоки. У сексуальних домаганнях звинувачує лейтенантка Валерія Сікал, командира військової частини, що дислокується у селі Цвітоха Славутського району, де дівчина проходить військову службу. Про це нам повідомила у телефонній розмові. За її словами, у військовій частині вона служить з кінця 2017 року. Він сказав мені, що якщо ти будеш хорошою дівчинкою, будеш робити все, що я тобі скажу, то служба буде класна. По ході служби він всякими способами показував мені моє місце, неправомірно там не підписував рапорта, принижував публічно, не відпускав у заклади лікування, ну тобто шпиталь, коли я захворіла, я намагатимуся його притягнути до відповідальності. Дівчина написала заяву до зонального відділу військової служби правопорядку в Хмельницькій області. Представник відомства, який виявив бажання залишитися анонімним для ЗМІ, підтвердив інформацію про наявність звернення. За його словами, про що саме йдеться в документі, він вказати не може. Зараз з'ясовуються деталі справи. Як нам повідомила Валерія Сікал, вона самовільно покинула військову частину. Наша кореспондентка намагається отримати телефонний коментар від командира військової частини у Цвітосі. Він не відповідає.
46-річного місцевого жителя затримали за розбій у Нетішині. За версією слідства, підозрюваний грабував, погрожуючи муляжами вибухівки. Про це повідомила начальник сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, підозрюваний обікрав один продуктовий магазин та ломбард. Своє обличчя приховував у першому випадку під балаклавою, у другому під медичною маскою. Зазвичай він приходив до об'єкта злочину близько 8 вечора, тобто під покровом темряви. Робив вигляд, що він покупець або клієнт, а вже потім доставав муляж вибухового пристрою і, погрожуючи працівникам тих установ, забирав. В першому випадку він забрав 500 гривень, а в іншому забрав з ломбарду браслет, вартість якого близько 26 тисяч гривень. Наразі він затриманий, йому оголосили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою та частиною другої статті 187 Кримінального кодексу України, це розбій. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна. 205 пожеж виникло в області через порушення безпеки пічного опалення. Про це повідомив провідний фахівець Хмельницького міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Сікорський. За його словами, минулого року таких пожеж було зафіксовано 198 випадків. 82-річна мешканка села Грузевиця Хмельницького району Ганна Гамонова топить дровами 10 років. Пічку запалює лише у сильні морози. Коли ти в мороз? А так от нашу буду топити, як трошечки тепло, тепло, то не палю. Де палю, от ломаки стоять. Під топковим отвором має бути металевий лист, якщо підлога з горючих матеріалів. Забороняється також сушити речі, сушити дрова біля грубки. 64-річний мешканець села Грузевиця Василь Воронюк пічним опаленням користується четвертий рік. Каже, пічку на твердому паливі почав використовувати після поламки газової системи опалення. Якщо попаде кусочок, ну, вилити там, ну, мало що може, вуглячок. Щоб не було пожару, то це прибита бляха. У зв'язку зі збільшенням пожеж, пов'язаних з використанням пічного опалення, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій провели роз'яснювальну роботу серед населення. Сьогодні ми провели рейд в одному з населених пунктів Чорнострівської сільської об'єднаної територіальної громади, а саме це село Грузевиця, в якому ми провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з людьми, які є соціально незахищеними та використовують пічне опалення в населеному пункті. Під час проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи було наголошено на дотриманні правил пожежної безпеки під час використання пічного опалення. За словами Олександра Сікорського, 25 грудня у Кам'янці-Подільському через порушення правил користування пічним опаленням сталася пожежа. Тоді загинув 58-річний мешканець приватного будинку. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. 23 незаконних автозаправних станцій виявили працівники фіскальної служби Хмельницької області протягом 2018 року. Про це повідомив начальник відділу комунікації Головного управління Державної фіскальної служби в області Віктор Чиш. Останні дві нелегальні АЗС в рамках операції «Акциз» правоохоронці закрили 12 грудня у Волочиську та Дунаєвецькому районах. За результатами вилучено з протиправного обігу 533 тонни паливно-мастильних матеріалів на загальну суму близько 13 мільйонів гривень. Ну, причинами втручання фіскалів стало те, що якраз окремі, так би мовити, несумлінні мешканці області здійснювали роздрібну реалізацію паливно-мастильних матеріалів із стаціонарних АЗС, не маючи при цьому відповідних дозвільних документів та реєстрації в органах державної влади, як фізичні особи, підприємці чи інші суб'єкти підприємницької діяльності. Чоловіків підозрюють у порушенні порядку провадження господарської діяльності. Якщо провину доведуть, їм загрожує штраф у розмірі від 17 тисяч гривень, каже Віктор Чиш.
Археологи Державного історико-культурного заповідника Межибіж на території фортеці натрапили на уламки скляного посуду 17 століття та давнішого, часів Київської Русі. Завідувач сектору археології заповідника Віктор Вєтров каже, скляні кубки для вина 17 століття можливо реставрувати з численних дрібних фрагментів, а друзків скляних виробів 12-13 століть, каже археолог, знайдено надто мало, щоб скласти з них цілісний виріб. Скляні кубки для вина 17 століття, каже Віктор Вєтров, завідувач сектору археології Державного історико-культурного заповідника Межибіж, важлива археологічна знахідка. Ці кубки, вони були доступні тільки людям достатньо заможнім, вільможам, князям, графам. Заступник директора заповідника з наукової роботи Ігор Западенко каже, такі знахідки дозволяють уявити життя та побут тодішніх жителів. Кожна така річ, вона розповідає свою історію, вона є речовим доказом того давнього життя, яке забуте за часом. А ми, як слідчі часу, відновлюємо ці історії, дізнаємося їх першому, в тому наш привілей. Скляний посуд 17 століття, каже Віктор Вєтров, має свої особливості. За його словами, це й типові орнаменти на нижній частині, достатньо тонкостінних для 17 століття кубків. Перший із знайдених артефактів, каже Віктор Вєтров, складатиметься з понад 10 фрагментів. Реставрація цього фрагменту зайняла майже 2 місяці, тому що фрагменти склави, бачите, дуже тоненькі, і треба акуратно підбирати їх один за одним. Однак це того варто. Решту кубки археологи знайшли в водозабірному колодязі, каже Віктор Вєтров. В водозборному колодязі, куди скидалось сміття, ми знайшли так само фактично колекцію кубків приблизно такого ж типу і такого самого часу, 17-го сторіччя. Археологічні розкопки, каже заступник директора з наукової роботи Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко, на території фортеці проводилися впродовж року. Знахідки ми маємо і в землі, і в мурах, і в стінах палацу, і в архівах, і в бібліотеках. Віктор Вєтров повідомив, на території фортеці знаходять і уламки візантійського скла часів Київської Русі 12-13 століть, коли на місці фортеці було місто. Друзки різнокольорові і колір свій зберегли. За словами археолога, вироби місцевих складовів за кілька століть колір втрачали. На жаль, це фрагменти дуже-дуже дрібні, однак навіть в самому Києві давньоруського часу таких скляних виробів знаходиться дуже-дуже мало. Це було скло імпортне, найбільш вирогідно візантійське, жовтого, зеленого, рубінового кольору. Археологічні розкопки, каже заступник директора з наукової роботи Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко, в 2018-му були плідними. Думаю, що наступний буде ще більш плідним на знахідки, тому що ми входимо, можна сказати, навіть в такий мисливський азарт, але найголовніше – набуваємо системи, набуваємо навичок, що шукати, як шукати. І це все пов'язано із процесом реставрації. За скільки часу ми зможемо побачити відреставровану колекцію скляних кубків для вина вельмож 17 століття, археологи поки не повідомляють. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Сільськогосподарський ярмарок влаштують у Хмельницькому. Про це повідомляє начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Ярмарок розгорнуть на вулиці Прибузькій від вулиці Свободи до Староконстантинівського шосе. Захід проведуть напередодні православного Різдва 5 січня. Розпочнеться він о 8:00. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. До побачення!